Супермаркет «Насіння» представляє вам рубрику «Антіфейк. Стоп. Підробка». І сьогодні ми поговоримо про упаковку томата Мейс турецької компанії «Юксел». На упаковці ви бачите логотип компанії, фото гібриду, насіння якого упаковане в дану упаковку, назва гібриду, назва культури, схожість, чистота, дата тесту, номер партії, чим оброблено насіння, в нашому випадку це тірам, і кількість насінин, 1000 насінин в даній упаковці, та голограма. Це є обов'язкова інформація, особливо ось ця інформація, вона завжди знаходиться на упаковках компанії Юксел. На звороті йдуть дані від виробника на іноземній мові, але ще зверніть, будь ласка, увагу, що упаковка може бути як з фото, так і без фото. Що перший, що другий варіант – це упаковки, оригінальні упаковки від компанії Юксел. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.